Вітаю, це подкаст «Токі-шоу» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про законопроєкт, який стосується сталкерів. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, наскільки держава дає собі раду з інформаційною політикою, та покритикували демографічну стратегію. Нардепи подали законопроєкт, який має ускладнити життя сталкерам. Я чула чимало історій про сталкерів, насправді, про історії, як за дівчатами слідкували їхні колишні або їхні залицяльники, і це стрьомно. Там ти не можеш часом спокійно вийти з будинку, тому що людина постійно слідкує за тобою. Статистики щодо сталкерингу в Україні немає, і це можна пояснити тим, що в нас навіть законодавчо, як виявилося, досі не визначено, що це таке. Тобто законодавчо сталкерингу не існує. І як на мене, ми тут трошки відстали від західного світу. Так, Марія, ти абсолютно права. В нас ще до сьогодні немає законодавчо визначеного поняття сталкінг або там злочинне переслідування, як воно вірно назвати. І відповідно в нас немає відповідальності за ось це діяння. Тобто сталкер в нас залишається безкарним. Отже, в цьому законопроєкті нарешті нардепи пропонують хоча б визначити, що сталкеринг існує і мусить бути покараним. Так, але не зовсім. В цьому законопроєкті є теоретична частина, міститься, що таке злочинне переслідування. Вона розділяється на два таких підгрупи – це сталкінг і кіберпереслідування. Якщо я дивлюся сторіс колишніх, ну я цього не роблю, але якби я дивилася, то це був би сталкінг. Легка форма. Але в нас немає і не передбачено цим законопроєктом відповідальності. Ні адміністративної, ні кримінальної, ніякої. Тобто в нас є теоретична частина, але немає практичної. В нас є злочин, але в нас не передбачена за нього кара. От якось це, власне, так відбулося. Але я думаю, що, можливо, коли приймуть цей законопроект і введуть законодавчо поняття злочинного переслідування, стане питання, що ж з ним робити далі і як карати за це. І будуть зміни відповідні в кримінальний кодекс, в кримінально-процесуальний, і ми зможемо уже тоді точно сказати, що і скільки, і як, яка відповідальність за те, що ти дивишся сторіс свого колишнього. А я цього не роблю, але хтось може робить. Але насправді це досить серйозна тема через те, що, на жаль, з цим злочинним переслідуванням зіштовхуються жінки, частіше всього жінки, на жаль, так, і жінки, які страждають від домашнього насилля. І часто-густо сталкер – це чоловік або колишній чоловік. І як, що з цим робити, якщо, наприклад, подружжя живе на одній території, але уже фактично там не являється подружжям, і таке постійне психологічне насилля, яке відбувається відносно жінки, воно, звісно ж, не є нормою, але з іншої сторони, воно ніяк не може бути покарано на сьогоднішній день. Будемо сподіватися, що ці покарання, зрештою, ухвалять, визначать, тому що от я пригадую купу якихось законопроєктів, де якісь штрафи є, але не зрозуміло за що. От, наприклад, про порушення законів щодо мобілізації і призову, там же ж штрафи великі, але не ясно, що чим карають, і я боюся, що якщо вже нардепи цим дуже захопилися, щоб тут не було так само. Так, насправді. Ну, якщо вже ми говоримо про штрафи, до речі, я вчора аналізувала законопроект, там пропонують знижку на штрафи по мобілізації, мінус 50%, якщо ти добровольно прийдеш і скажеш, що я порушив законодавство про мобілізацію. Але жарти-жарти, ну, це серйозно. Це дуже дивна історія. Це так, дивна історія, дивний законопроект, але більш з тим, що
Важливо прописати і визначити законодавчо ось це поняття сталкінг через те, що ми йдемо в Європейський Союз, ми хочемо інтегруватися, і цього буде неможливо зробити, якщо ми не приведемо своє законодавство у відповідність до європейського законодавства. А як ми знаємо, європейці, вони поважають права і свободи людини-громадянина, честь та гідність, і тому архіважливо відповідати ось цьому європейському законодавству і гарантувати захист всіх абсолютно своїх громадян.